Раз на 2 роки Всеукраїнський фестиваль «Червона рута» вирушає по країні у пошуку молодих обдарованих виконавців та нових імен. 2014 – рік проведення обласних відбіркових конкурсів. Розпочались вони у березні і триватимуть до кінця року. Чернігів став 14-м обласним центром, у якому змагались за путівку в фінал «Червоної рути-2015». Ситуація в Україні непроста, політична, і в зв'язку з військовим вторгненням сусідньої держави. На початку проведення конкурсів це ще не так воно було видно, проте на рівні Міністерства культури, звичайно, ми радилися, чи проводити ці конкурси. Але ж справа в тому, що очевидно, що сфера культури, ми розглядаємо її як культурний фронт ідеологічний, який формує свідомість людей, і особливо стосується це масової музики, масової культури, яка надзвичайно має значення велике. Тому було прийнято рішення проводити ці конкурси. Так співпало, що чернігівський конкурс 13 вересня проходив того ж дня, коли 43 роки тому уперше в Чернівцях прозвучала пісня «Червона рута» у виконанні її автора Володимира Івасюка та Олени Кузнєцової. У далекому 89-му на першу «Червону роту» відбірковий конкурс у нашому обласному центрі не проводився. Його влада бойкотувала, мотивуючи це тим, що, мовляв, не співає наша молодь українською. Уперше «Червона рота» завітала у Чернігів весною 91-го року. Відтоді виконавці з області активно змагаються за путівку у фінал і мають перемоги на всеукраїнському рівні. Протягом одного дня журі мало прослухати конкурсантів у номінаціях «Поп», «Рок», «Акустична», «Інша музика» та «Автентичний фольклор». А це понад 30 співаків і співачок та 10 гуртів різних жанрів. У залі міського палацу культури панувала робоча атмосфера. Від проведення традиційного гала-концерту лауреатів оргкомітет обласного конкурсу відмовився через ситуацію в країні. На цей час відбулось 13 конкурсів. Конкурс у Чернігові є 14-й за рахунком. До цього нам вже вдалося провести конкурси на півдні України, в Херсоні, в Миколаєві, в Одесі, зачепити центр України, Полтава, Черкаси, Кіровоград, північ трошки пройти, Суми, бачите, зараз Чернігів у нас проводиться, і захід трошечки, це Вінниця, Рівне, Львів. Попереду ще конкурси, і до кінця року ми пройдемо всі обласні центри. Також цікаво те, що нам вдалося провести Луганський і Донецький конкурс, але не в самому Луганську-Донецьку з відомих причин. Але нам вдалося залучити конкурсантів із Донбасу. Вони приїхали в Херсон, це було 29 червня. І цілий день ми прослуховували цих виконавців, а це були і рок-гурти із Харцизька, Залчевська, з Красного Луча, з самого Луганська, з Донецька, з інших населених пунктів. Вдалося їх зібрати разом, вони проїжджали через блокпости, добиралися різними способами. Тому цей конкурс був особливий. Ну і маємо підтримку Міністерства культури, персонального міністра Євгена Миколайовича Нищука, тому що бачимо розуміння у цій справі. Також ми плануємо, щоб переможці цих конкурсів були залучені до виступів серед військовослужбовців Збройних сил України, і серед тих, хто лікується в лазаретах, в госпіталях, і також, можливо, десь там ближче до зони АТО. Військово-музичний центр на обласній «Червоній роті» ввів спеціальну відзнаку за кращу військово-патріотичну пісню. Вибрати його володаря було з кого, бо учасники включили до свого конкурсного репертуару багато пісень патріотичного змісту. «П'ять вінців у зірок,
гордо сяють вони на нових офіцерських погонах. І від сяйва того сліпло сонце, коли ми вставали в парадні колони. І по плацу пройшли ми, кармуючи крок, почуттями торкаючись неба. Твердо знаючи шлях, ми дійшли до зірок, і нам іншої долі не треба. Хай степи без краї перейдуть Карпати, зігріває душу неземна краса. Тут мені судилось вірити і кохати, тут моя країна, тут моя земля. Де на світі я не буду, землю рідко не забуду я. Тут мене навчила мати запалити серцівати, тут несе мене дити, почеремо шатичі. Є актуальність військово-патріотичної пісні. І коли до нас звернувся оргкомітет з таким проханням зробити таку спецнагороду, ми підтримали це і виступили таким ініціатором, підготувались, як змогли, підготували спеціальний такий приз, спеціальний диплом, це окрема відзнака, яка не має відношення до тих відзнак, які будуть вже визначені журі конкурсу. Це вже, так сказати, чисто особиста нагорода військово-музичного центру, яку, до речі, підтримав командувач сухопутних військ. Нагороду отримав українознавець з Чернігова Тарас Тарасенко за авторську пісню «До України серцем притулюся». Саме покоління 90-х, які народилися на зорі незалежності, вони в себе вібрали от цей патріотизм, так, і цю музику незалежної України, яку створила Червона Рута. І саме завдяки цій молоді ми маємо зараз це піднесення патріотичне. Патріотичні пісні взагалі зараз дуже популярними стали, і до них відноситися стали більш свідомо, і вкладають діти вже, вони якось переживають. І не тільки діти, я так вже, бо 12-11, тому люди більше стали розуміти, що для них є їх земля. Наймасовішим за кількістю учасників традиційно був жанр «Популярна музика». Перемогла у ньому 12-річна Ізабела Іващенко з Ніжина. Виступали ще менше за віком артисти. Для 8-річної чернігівки Насті Жукової це був перший в житті конкурс такого високого рівня. Ось і намалюю чарівну, світ на коледе причистий. Сонечко спіється, веселочка грає, молоденький дощик плаче. Бистра річка б'ється, селенка буяє, і земля віночку не наче. Завтрашній день буде, сьогодні підтвердили ми, тому що молодь приїхала, прийшла до нас сьогодні, показала свої таланти, показала, що вона вміє співати.
знаєте, ще молодіше ми маємо, вже це наш ще більше молодіше, і це дуже добре, бо у нас 11-річні, 12-річні в цьому році дуже рулять, як то кажуть. Кращим серед автентичних колективів та фольклорних виконавців журі визнало виступ чернігівського тріо «Калита». Солістки заспівали народні пісні, записані в районах Чернігівщини. З молодицьким запалом виступили бабусі села Шестовиця. Журі відмітило їх дипломом за третє місце. Відомий у місті гурт «Лена Іванова» змагатиметься у фіналі «Червоної рути 2015» з рокерами з інших областей, а ще один чернігівський гурт «Інті» з переможцями в номінації «Акустична музика». Тільки для мене. Номінацію «Інша музика» представляв лише чернігівський гітарист Дмитро Нечай. Нагорода музиканту за оригінальність та виконавську майстерність власних композицій – участь в фіналі «Червоної рути». Наступний рік – це проведення фіналу, де зберуться з усієї України переможці з усіх конкурсів. Їх буде близько 350 осіб, так? Це близько 35 рок-гуртів, це близько 28 популярної музики солістів. В акустичній музиці близько 20 також учасників і от, інша музика, експериментальна, фольклор, тобто все це разом об'єднається у фіналі. Шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода в синій.